У Дніпрі оперативники Новокадацького району затримали групу крадіїв. Банда орудувала в офісах і квартирах різних районів міста. Зазвичай тягли цінне майно – плазмові телевізори, мобільні телефони та комп'ютерне обладнання. Це стало відомо після проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання членів угрупування. Викрадені речі разом із іншими доказами по справі, різними предметами для взлому замків, правоохоронці вилучили. І також в одного із грабіжників виявили вогнепальну зброю – це пістолет із набоями. Злочинців доставили до Новокодацького відділу поліції. Всі вони – мешканці одного району віком від 30 до 35 років. Правоохоронці з'ясовують, хто постраждав від рук затриманих. Крадіям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. По даному факту відкрите уголовне производство по статті 185, частина 3, санкція даної статті гласить від 3 до 6 років лишення свободи.